Ось цим мостом, що носить назву Терес Вакимпулунг-Латиса, ще кілька років тому українці могли потрапити на територію Румунії, відвідати родичів чи просто купити продуктів. Військовий будиночок із службовцями, фруктовий сад, базарчик, звук поїздів, черги пішоходів, живий міст та яскраві моменти зустрічі з родичами. Все це залишилося лише в спогадах тересвянців від колишнього КПП «Тересва», в один час єдиного залізничного сполучення між Румунією та Україною. З 1992 року КПП функціонував виключно як пішохідний, а у 1997-му отримав статус залізничного. Ми ходили до родичів колядувати, на такі праздники великі, і вони приходили до нас. Був такий час, що колись в Румунії було важко при Чаушеску, і тоді якраз по пропускам їхали люди, ці наші родичі до нас, у нас продукти купляли. А потім настав другий час, коли ми до них приходили. А це був дівчий переход. Його дуже активно використовували за Радянського Союзу. І тут проходили вантажні поїзди, які обслуговували, напевно, країни РЕВ, Ради економічної взаємодопомоги. І навіть після розпаду Радянського Союзу, коли була Україна, тут було пасажирське, тільки пасажирське з'єднання, і їздив поїзд Тересва Сігет Мармацей. За функціонування КПП люди активно перетинали кордон, підтримуючи родинні зв'язки. Йшла освітня економічна інтеграція, проходили культурно-масові заходи та процвітав туризм. До того ж, залізничне сполучення з сусідньою Румунією давало можливість за короткий час доїхати з міста Ужгорода до міста Рахова. Наразі ж таке сполучення відбувається з міста Ужгорода через місто Львів та місто Івано-Франківськ. Та у 2007 році Румунія в односторонньому порядку припинила рух дизельних поїздів через цей пункт пропуску. А в 2011-му, після реорганізації ряду митниць Закарпатської області, пункт пропуску Тересва ліквідували. Вже 2 роки пишемо в різні інстанції, всюди нам проходить, що не перспективний, не рентабельний. І дуже мені хочеться, щоб ця маленька ця колійка знову відкрилася для нашого селища Тересва, щоб наші люди, односельчани, які мають багато родичів тут і знайомих таких, щоб знову могли відвідувати їх. Жінки кажуть, все селище прагне відновлення цього КПП, аби не втрачати родинні зв'язки. Підкреслюють, що готові силами громади подбати про облагородження території та розчищення колій, які, до слова, є дуже стійкими. Адже основа є, потрібно трохи зусиль і, головне, підтримку від держави. Якщо це треба, односельчани наші прийдуть і будемо це, виправимо це все. Це подивіться, яка тут ця нас колія сильна, то здорова така, що можемо йти тут. От не маленьку частину треба чинити і почистити лише. Всі односельчани би прийшли. Нам не потрібно йти в Солотвіну. Ми маємо тут перехід. Підтримують ініціативу Тересвянської громади органи місцевого самоврядування району та народний депутат України Василь Петьовка. Васильовичем Петьовком неодноразово порушувалося питання відновлення роботи міжнародного переходу в СМТ Тересва україно-румунського. Сподіваємося, що звернення до голови обласної державної адміністрації про створення робочої групи пришвидшить роботу і фактичне вирішення технічних питань по відновленню цього переходу. Адже будь-яке міжнародне сполучення стимулює розвиток регіону, а відновлення залізничного, пасажирського та вантажного перевезення між Закарпаттям та Румунією відкриє нові можливості для співпраці малого та середнього бізнесу, дозволить отримати вихід до інших європейських країн, сусідів, зокрема Угорщини та Австрії, сприятиме нарощенню туристичного потенціалу Карпатського регіону, ну і, звичайно ж, дозволить не втратити краянам найцінніше – теплі родинні зв'язки.